Олексій Гончаренко. Народився 16 вересня 1980 року в Одесі. За освітою педіатр. Колишній заступник голови Одеської обласної ради. Народний депутат України. На радіо РФМ продовження інформаційно-аналітичних програм. Вітаю вас, шановні радіослухачі і телеглядачі. І до вашої уваги програма «Від першої особи». Нагадаю, що 16 лютого нас всіх очікує звіт Кабінету міністрів України. Проте, в яких диспозиціях, пропорціях підходить до цього звіту український політикум, про можливі варіанти конфігурації коаліції, на яку може вплинути цей звіт, а може і не вплинути. Про всі ці моменти, і не тільки про це, будемо говорити з нашим шановним студійним гостем. Я його задоволенням представляю. Гість програми «Від першої особи», заступник голови парламентської фракції партії «Блоку Петра Порошенко», народний депутат України, Верховна Рада 8-го скликання Олексій Гончаренко. Пане Олексію, доброго вечора. Доброго вечора. Якщо уважно аналізувати події, які почали відбуватися, відбуваються, в тому числі і сьогоднішній день, середа, не виняток, задовго до звіту уряду Яценюка, то стає зрозуміло, що принаймні цей звіт, він навряд чи буде легким, навряд чи буде простим. Звіт, який може мати серйозні наслідки і для країни, і для коаліції. Хотілося б на початку розмови вислухати вашу точку зору, вашу версію на те, яким може бути цей звіт і які можуть бути рішення, варіанти рішень після його проходження у Верховній Раді. Серйозний звіт, бо серйозна ситуація. І дійсно, давно вже ми мали заслухати звіт уряду, ще, в принципі, у грудні. На жаль, там втрутився той фактор, що ми мали прийняти бюджет на новій податковій базі, і все це не давало можливості серйозно підійти до звіту уряду. І тому він відбувається в лютому. Ми дійсно зараз робимо все по процедурі, ми отримали письмовий звіт уряду, ми розглянемо цей письмовий звіт на комітетах, і це вже почався цей процес у комітетах Верховної Ради, на фракціях, і після того вийдемо в сесійну залу для того, щоб прийняти рішення. Яке може бути рішення? Варіантів кілька. Перший, Верховна Рада може прийняти цей звіт до відома. Тобто відзвітувались, почули, не даючи жодної оцінки. Тобто проштампувати, так би мовити. Ну, можна сказати, ми заслухали звіт, і це ж не лише Верховна Рада його. Сьогодні цей звіт опублікований, будь-хто може його поглянути, журналісти його вивчають, експерти його вивчають, буде виступ прем'єра в Верховній Раді. Ну, тобто, повна процедура витримана, і дійсно це вже той звіт, який кожна людина може собі дати відповідь на питання, якщо ще не дала, як вона оцінює дії уряду Яценюка. Другий варіант, результатом звіту може бути висловлення недовіри уряду Яценюка. Це також є можливим. Якщо це станеться, то це означає, що в нас буде виконуючий обов'язки прем'єра. Спочатку це залишиться Яценюк та інші прем'єри, але коаліція має визначитися з новим кандидатом в прем'єри, а також з новим складом уряду. І третій є варіант, коли коаліція приймає рішення відповідно до звіту, що Кабмін потребує часткового переформатування. Частина міністрів, які не впоралися, які вже хочуть йти, які подали заяви, чи подали заяви, але ще не знають, чи йдуть вони чи ні, вони можуть бути змінені. В принципі, я думаю, що саме вірогідні варіанти – це другий та третій. Як воно буде вирішено, то це вирішить зала, для цього ще є достатньо часу. До 16-го, до речі, це не обов'язково має бути 16-го, це може бути 17-18-го. Мова йде про той пленарний тиждень, який починається 16 лютого. Ось, в принципі, ті варіанти, які є на сьогоднішній день. Багатьох цікавить відповідь на елементарне питання. Чому, враховуючи абсолютно непривабливу провальну економічну ситуацію, Верховна Рада України не вдалася, причому це варто було зробити, кажуть ці люди, а таких людей багато. Чому Верховна Рада не вдалася до звіту уряду в тій чи іншій формі уряду значно регулярніше, ніж, скажімо, це робиться зараз, тільки під тиском, як багатьом видається, коли був обмін заявами стосовно проведення конституційного референдуму, оприлюднений в одній з недільних програм прем'єром, результатом чого стала відповідь
політичної сили, яку ви представляєте. Тобто, і все це мало, так би мовити, рішення про проведення звіту уряду. Ваша версія. Дозволю собі не погодитись з вами. Коли ще був грудень місяць, ми тоді ще сказали, що то, звичайно, не є звіт. Та процедура, яка відбулася напередодні прийняття бюджету, і що після прийняття бюджету ми повернемось до цього питання, і обов'язково будуть кадрові зміни в Кабінеті міністрів. Ви можете подивитись заяви керівників нашої фракції, мої, наприклад, особисто, і ви це побачите ще в грудні місяці. Тобто це відразу планувалося на лютий, такий серйозний звіт. По-друге, знаєте, ви ось зараз у нас така є тенденція, да, зрада. Мені взагалі здається, що цей тренд зради, він розповсюджується, як той свинячий грип, з такою ж швидкістю, а по наслідках своїх, може, він навіть більш небезпечний. Провальна економічна політика, ви дали відразу оцінку. Я не погоджуюсь з цим. Так, звичайно, ситуація в економіці дуже складна. Є речі, які дуже боляче б'ють по людям і по ситуації в країні, але є й успіхи. Сьогодні є, там, знаєте, щоб не було, що там сказав один українець, опозиціонер, на іншого, який представляє фракцію коаліції, в нас є людина, яка ну повністю ніяк не залежить від української влади. Наприклад, це Фредеріка Могеріні, яка є керівником зовнішнього, верховним представником Європейського Союзу з питань зовнішньої політики. Вона каже, що Україна зробила неймовірні реформи. Там, знаєте, я особисто не скажу таке, бо я бачу, як тяжко людям, і бачу, що якісь реформи зроблені, а якісь не зроблені взагалі. Але це, ще раз, це сказала Фредеріка Могеріні. Я можу сказати, що сказала голова Міжнародного валютного фонду Крістіна Лагард, щось подібне, і також, яка зовсім ніяк не залежить від української влади, жодним чином. Тому я би сказав, що є успіхи і є провали. І те є. Що переважає на цих терезах, оце ми маємо вирішити як депутати. Те, що люди для себе вже давно вирішили, більшість, що переважають проблеми, я це знаю, бо людям дуже важко. Але не можна, не могла бути, в принципі, що би не зробив найкращий, найідеальніший уряд, можу вам сказати, в ситуації військових дій, в ситуації, коли в Україну жодна свідома людина не вкладе свою одну копійчину, а це так, тому що можуть просто приїхати путінські танки і розбомбити все, що завгодно. І в такій ситуації, ще раз повторю, жоден, самий найкращий в світі уряд не зробив би задоволеними всіх. Так, звичайно, можна було зробити краще, але зробити це ідеально, так, щоб всі сказали, да, нам стало легше жити. Та ні, такого не може бути взагалі. Пане Олексію, не хотілося з вами дискутувати. Та давайте подискутуємо, що я ж один, нема опозиціонерів. Давайте ви будете в ролі опозиціонера. У нас інші, так би мовити, питання прописані, але все-таки зауважу. Пошлюся на приклад, який вже викликає і викликав чимало запитань. На першій і єдиній цього року прес-конференції президент України Петро Порошенко дуже схвально відгукнувся про діяльність голови правління Національного банку пані Гонтаревої. Номінант, ледь не найкращий банкір Східної, Південно-Східної Європи, не пройшло кількох днів, як на Всесвітньому економічному форумі у Давосі, пані Гонтареву, так би мовити, причислили до розряду керівників однієї з найгірших банківських систем у світі. Сьогодні у Верховній Раді України знову-таки пролунали голоси про те, одного з ваших колег, що слід і ще до звіту уряду Яценюка терміново заслухати очільника Національного банку за курсові, так би мовити, провали. Давайте я відкоментую це. Повністю погоджуюсь з тим, що керівник Національного банку має приходити і звітувати до парламенту, тут жодних питань. Але давайте все ж таки розставимо якісь крапки над «і». Керівник Національного банку не керує банківською системою України. Це неправда. НБУ – це регулятор. Це все одно, що сказати, я не знаю, що там Нацрада з питань телебачення керує всіма телеканалами України. Якщо вони хороші, то це тому, що Нацрада хороша. Якщо вони погані, це тому, що Нацрада погана. Вона взагалі жодного відношення не має до якості ефіру. Це все питання до самих телеканалів та радіостанцій. Тому, ну, я можу інші приклади наводити. Тобто, вона не керує банківською системою. В мене є питання до пані Гонтаревої, але ще раз ми маємо бути об'єктивними. Ніде в світі керівник національного чи центрального банку не керує
керує банківською системою. І навіть в Федеральна резервна система Сполучених Штатів Америки, яка, можливо, є найбільш сильним і успішним, і найбільш незалежним, до речі, центробанком світу, вона припустилася кризи 2008-2009 року, коли величезні банки з сотмільярдними оборотами просто лопнули, і багато людей втратили гроші, і держава мала це якось вирівнювати ситуацію. Тому, ще раз можу повторити, регулятор не керує системою. Сенсація чи найгучніша заява належить міністру економічного розвитку і торгівлі Айварасу Абрамавічесу. У середу на брифінгу міністр заявив, що вирішив піти у відставку. Дослівна цитата: «У мене і моєї команди немає бажання бути ширмою для відвертої корупції або підконтрольними маріонетками для тих, хто хоче в стилі старої влади встановити контроль над державними грошима. Я не хочу їздити в Давос, розповідати їм про наші успіхи, тоді як за нашою спиною вирішуються якісь питання в інтересах окремих людей», відзначив міністр. «Ці люди мають імена», додав він, «і одне з них, з тих імен я вам зараз озвучу, це Ігор Кононенко, народний депутат, ваш колега, заступник голови парламентської фракції партії Блоку Петра Порошенка». І перед тим, як ми почуємо вашу версію, реакція на це західного дипломатичного корпусу у столиці України. Посол США Паєт назвав Абрамавічеса ключовим реформатором Кабінету міністрів. Один з українських урядових великих чемпіонів в реформах, він вірить в майбутнє, якого заслуговують люди України. Можна цитувати дуже довго, суті справи це не змінює. Що за цим стоїть, за цим скандалом? Ну, у меня нет своей версии, потому что тут была претензия к Игорю Кононенко, и комментировать должен он. Но, за годину до нашої розмови з'явилася інформація з посиланням на Інтерфакс Україна про те, що пана міністра запротили на засідання фракції. Я можу це підтвердити. Завтра о 9 ранку відбудеться засідання нашої фракції, на яку ми запросили Айвараса Абрамавічеса, і хочемо почути безпосередньо від нього про те, що відбулось, чому, до чого його примушували чи не примушували. Ну, тобто, ми хочемо розібратися в цій ситуації. Там буде присутній Ігор Кононенко. Знаєте, як то кажуть, очна ставка. Будемо розбиратися в цій ситуації. Воно нас дуже непокоїть. Тут такі питання і такі заяви не можна залишити без відповіді. Ідеальний і без варіант, вичерпного... коли міністр прийде. А якщо не прийде? А чому йому не прийти? Ні, ну тобто, якщо він пішов до преси і хоче це зробити до суспільства, він вже звернувся, правильно? Фактично, він звернувся до суспільства, то на фракцію я впевнений, що він прийде. Ну, я дуже сподіваюся на це. Що мені особисто не подобається, я можу вам сказати. Тобто, виходячи з його заяви, на нього тиснуть там вже довго. Я не знаю скільки, ну довго. І я тоді не розумію, чому він не вийшов раніше. Ну, тобто, почали тиснути, виходиш, кажеш, на мене тиснуть. Тоді я розумію. Виходить так, що в нас була фракція у понеділок, на якій депутати піднімали питання до міністрів. В тому числі було піднято питання по Абрамавічесу. Воно було піднято не мною, не Кононенком, воно було піднято іншими депутатами. І я, тому я, то, знаєте, можу сказати, що я працюю в Комітеті з питань місцевого самоврядування, а не економічної політики, тому я не буду давати оцінки Абрамавічесу. Так ось, але питання прозвучали, і фракція вирішила викликати на килим трьох міністрів – Авакова, Кириленка і Абрамавічеса. І на наступний там день чи через день прес-конференція Абрамавічеса з заявою, що на нього тиснуть. Тобто виходить, що це реакція не на те, що тисли, а на те, що є сьогодні викликають на килим на фракцію і є критика. Так можна також це трактувати. Тому я дуже занепокоєний цією ситуацією. Я особисто обов'язково завтра буду на засіданні фракції. Якщо вам буде цікаво, зможу розказати, як що відбувалося. Тобто це точно не має бути якась історія, про яку ніхто нікому не розказує, навпаки. І тут маємо чітко розставити точки над «і». Ну, тобто, тут нема, ще раз, тут виступати нема куди. Це член уряду, це член нашої фракції, і ми маємо розібрати, що відбулося. Мені здається, ситуація з одного боку достатньо приваблива, тобто все це набуває характер такого публічного розголосу. І це обговорюється. Добре. І це добре. Це різниця між Україною, це те, що відрізняє Україну від Росії, наприклад. Тобто ціннісно, не тому, що нам щось там подобається, ні. Тобто це взагалі неможливо в Росії. Ну просто це є неможливим, чи в Білорусі, чи в Казахстані. Це ще раз підкреслює, що Україна – це європейська країна. Обговорення конфлікту, але, в публічній площині. Да, але, що би я, чесно кажучи, хотів би, ну як на мене, то найкраще є.
як тільки там почали тиснути на Абрамя Вічуса, чи на будь-якого іншого міністра, висувала його саме наша фракція Абрамявичуса, хочу це нагадати. Це була пропозиція президента Порошенка. Ми його підтримали і висували Айвараса. То я б на його місці звернувся до фракції, прийшов на неї і сказав: хлопці, дивіться, така ситуація. Ви мене висували, я працюю. Але сьогодні на мене починають тиснути люди, які також ходять в фракцію. Давайте розберемося. Це було б найправильніше. Тобто, а так він, я не розумію, тобто, чи він відмовляв, чи він на того тиск йшов, чи ну, що було? Чи сподівався на зміни. Чи, ну, я не знаю, що було. І ось це мене турбує. Пане Олексію, звичайно, з вашою логікою можна було погодитися, якби не один приклад. Один з тієї п'ятірки міністрів, які написали заяви на звільнення, міністр охорони здоров'я Квіташвілі. Він написав заяву, але парламент дивним чином її не задовільняє вже тривалий час. Це просто для мене самого це абсолютно незрозуміло. Міністерство охорони здоров'я розвалено повністю. І зараз вся ця історія з грипом, це все лише підтверджує. Я вам більше того скажу, там далі великі скандали з тими препаратами, які не закуповуються сьогодні, з тими вакцинами, як вони були використані. Ну, я вам можу навести один приклад, якщо вам цікаво. І для мене більш нічого вже не потрібно. А, значить, були завезені минулого року, в Україну були завезені вакцини проти поліоміеліту. Це таке ну, небезпечне дуже захворювання, якого майже нема там сьогодні в світі. Але воно може бути якісь такі спалахи. І ось була завезена вакцина. Чомусь не зрозуміло, чому в дуже величезній кількості, при річній потребі України 2 мільйони, нам завезли вакцину в кількості десь щось 4 мільйони. Ну, тобто, там дворічний запас. А вакцини, яка термін придатності якої спливає 2 квітня цього року. А це було весною минулого року. А, тобто, це вже виглядає так, що нам просто скинули вакцину, яка скоро буде непридатна, і ми її купили. І чим це закінчилось? Це ще не закінець тої історії. Далі, ця вакцина, вона розморозилась на кордоні. Поки її завозили, це були травневі свята, і вона розморозилась. Згідно правил Всесвітньої організації охорони здоров'я, вона стає, після розморозки, вона стає, в принципі, непридатною. Тобто це вже питання. Чи можна взагалі її використовувати чи ні? Це дуже величезне питання. Але що робить наше Міністерство охорони здоров'я? Воно її заморожує знову, а далі що робить? Воно її направляє в регіони, причому змішуючи її з вакциною, яка не була розморожена. Тобто, сьогодні вже не можна сказати, які результати в людей, які були провакциновані вакциною розмороженою, і які результати в людей, які були провакциновані вакциною нерозмороженою. І, ну, це, як на мене, це злочин. Але, на жаль, і це відома історія, там йдуть і судові засідання, все, а міністр залишається на своєму місці. Я голосував за його відставку, я не розумію, чому парламент не відправив його відставку. Ну, власне, цього тижня, цей тиждень надзвичайно багатий, маємо тільки середу, вже заяв, як кажуть, які можна коментувати годинами. І тиждень, понеділок, зокрема, приніс нам повідомлення про те, що на засіданні фракції блоку Петра Порошенка озвучені імена 7 кандидатів на вакантні, так випливає з аналізу ситуації, або, можливо, вакантні посади міністрів нового переформатованого уряду, які звільняться в результаті заслуховування звіту уряду. В тому числі називається і ваша кандидатура на посаду міністра охорони здоров'я. Що можете з цього приводу сказати? Можу сказати лише одне, що сьогодні ніяких офіційних кандидатів нема. Дійсно, біля 50 депутатів нашої фракції підписали лист на підтримку моєї кандидатури. Було обговорення на засіданні фракції, на якому було голосування, яке також підтримало мою кандидатуру. Але це фракція не висуває, це коаліція висуває кандидатів. По-перше, а по-друге, в нас є діючий міністр охорони здоров'я. Тому не знаю, чи буду я там працювати чи ні. Так, я маю відповідний фах медичну освіту вищу, закінчив Одеський державний медичний університет з відзнакою. Працював в практичній медицині на швидкій допомозі Одеси, а також в Одеській обласній дитячій лікарні. А потім я курирував сферу охорони здоров'я в найбільшій області за територію України, це Одеська область. Тобто, ну, це моє, воно мені болить, і я в цьому розуміюсь. Але це, ну, не означає, що обов'язково я там маю стати. Але дуже цікава річ. Перше,
першим пунктом, коли до мене почали питати журналісти про мою програму, я сказав, що я категорично проти так званого грузинського сценарію, а саме приватизації лікарень. Це те, що сьогодні просуває міністерство, і воно це озвучило, що оце наш план. Я можу вам сказати, що це, як на мене, це є злочин, бо це лікарні та в центрах міст, містечок та селищ, та санаторії в курортній зоні. Це передостанній великий шмат державної власності, який залишився у народу. Ще є школи та вузи. Це все. Це вже буде останнє. Так ось, якщо приватизувати їх сьогодні, це просто, мені здається, втратити, ну, як мінімум частково цю галузь. Тому я виступив проти цього. І відразу, просто через години, почалася шалена медійна атака на мене, на мою особистість. Все, що завгодно, лється і буде литися, бо це питання мільярдів. І ті люди, які вже собі поклали очі на лікарні, санаторії і інше, вони, звичайно, просто так не відступлять. І ще один важливий момент. Багато хто, ви кажете, після цієї вашої заяви про небажання приватизувати лікарні та повторювати в найгіршому варіанті грузинський досвід, ви піддалися інформаційній атаці і зазначаєте, що доводили свій патріотизм, я дослівно цитую пасажі з ваших, так би мовити, заяв, не в Фейсбуці, а в окупованому Криму і Донбасі, і в путінській Москві. Коментуючи виправлену біографію на своєму сайті, ви заявили, кожна людина хоче показати свої досягнення і не прагне виставляти помилки, але при цьому не приховує і не заперечує фактів свого минулого. Зокрема, мова йде про ваш вступ у Партію регіонів в 2005 році. Будь ласка, про це. Чому змінилась світоглядна позиція і таким чином, що з цього випливає? А в мене не змінилася світоглядна позиція. Це, на жаль, в керівництво Партії регіонів змінилася позиція. Чи вони її мали і раніше, але це приховували. В статутних документах Партії регіонів, коли я в неї вступав, було чітко записано ціль України – євроінтеграція. Вступав я в Партію регіонів в 2005 році, коли вона була в опозиції. Пішов я з неї до того, як втік Янукович, до його втечі, тому що він розгорнув державний корабель на 180%, а потім почав вбивати власних громадян. Тому я жодним чином не міг бути членом партії, яка пішла по злочинному шляху. Я пішов з партії, і на відміну від всіх наших політиків українських, які йдуть з партії, але ніколи не йдуть з там, парламенту, з посад, вони все це тримають. А я пішов з посади першого заступника голови Одеської обласної ради за власним бажанням, і тому що я не розділяю політику, перестав розділяти політику Партії регіонів. І тоді, це було в лютому 2014 року, я сказав, що в Партії регіонів є порядні люди, їх, до речі, було багато, бо в Партії регіонів був мільйон людей, і там були порядні люди. Але якщо керівництво почало вбивати власних громадян, мені там нема чого робити, я буду з такою партією боротись. Я пішов з неї. І далі, дійсно, я був в окупованому Криму в день референдуму, коли на участку, де голосував Аксьонов, я був єдиним українцем, який там був взагалі в той день і провів хоча б якусь акцію спротиву проти цього. Я був з державним прапором України там. Так, я був на Айпетрі, піднімав там державний прапор України востаннє, поки що. Але я сподіваюся, що скоро там знову багато людей підніме український державний прапор. Так, я був в Москві на прощанні з Борисом Німцовим, і Москва мене намагалася не випустити взагалі з Москви, і вже слідчий комітет Російської Федерації там планував мене закрити на 20 років і багато чого іншого. Я захищав Одесу 2 травня 2014 року, коли в Одесі намагались реалізувати донбаський сценарій, захопити владу сепаратисти. Я захищав Одесу. І тому я впевнений, що мені є що відповісти тим критикам. А критика дуже цікава. Ніхто не сказав жодного слова ні про мій фах, ні про мою програму в сфері охорони здоров'я, а лише про ті речі, які, в принципі, цього не стосуються. Олексій Гончаренко, заступник голови парламентської фракції партії «Блоку Петра Порошенка», народний депутат України, Верховна Рада 8-го скликання, був гостем програми «Від першої особи». Дякую за те, що знайшли час приїхати на ефір. Дякую за запрошення, дякую слухачам і глядачам. Нашим слухачам, шановним, більше уваги, більше цікавості до актуальних подій в житті України. До побачення і всього найкращого.